Починаючи з 1 травня до 10 травня, всі житлово-комунальні служби, облгаз, обленерго, подадуть вам суму, яку ви маєте сплатити для, за житлово-комунальні послуги. І починаючи з 10 травня, просимо вас заповнити заяву і декларацію і подати в органи соціального захисту населення. Нарахування субсидій буде здійснюватися за місяць. На сьогоднішній день постанову Кабінету міністрів України визначила декларація і заява. Декларація і заява. Кожен громадянин нашої області, всієї України, отримує в почтову скриньку від надавача послуг, в тому числі конверт, який людина має вкласти вже написану декларацію і заяву і послати в органи соціального захисту за місцем проживання. Тому дані конверти громадяни нашої області отримують, починаючи з 15 квітня.